А у Харкові чоловік ледь не потрапив на той світ, коли збирався їхати на роботу. Посеред білого дня на парковці елітної багатоповерхівки пролунав потужний вибух. Саморобний смертоносний пристрій закріпили під автомобіль 35-річного адвоката, а в минулому – колишнього працівника прокуратури Харківщини. Рвонуло так, що навіть припарковані поряд машини потрощило. А всередині цієї миті був сам водій. Хто замовив екс-прокурора і який же в цій справі неймовірний поворот? Надзвичайні новини знають усі деталі. Із самого ранку мешканці елітної багатоповерхівки в середмісті Харкова на вулиці Чайковського буквально на вухах. Вмить їхній охайний двір перетворився на картину з гангстерського бойовика. Близько 10-ї години ранку 35-річний чоловік вийшов із дому і сів за кермо своєї Тойоти Кемрі. Він встиг від'їхати тільки до воріт, як пролунав потужний вибух. Рвонуло так, що ушкодження отримали ще 4 автівки, які були припарковані поруч. А в будинку напроти повилітали шибки. Зі стін багатоповерхівки навіть цегла посипалася. Найбільше не пощастило квартирам з вікнами на парковку. Тільки дивом тут сьогодні обійшлося без жертв. Та бахнуло так, що я на роботі вийшов, сидів. Ні, слава Богу, ніхто не поранився. Тому що мав ребінок, там дитяча кімната. Ужас. Чикаго у нас. Ми вже в Харкові живемо, правда? Нас не стріляють. Ну а що робити? Можна, не можна на це повлияти. Попередньо під Тойотою спрацював саморобний вибуховий пристрій. В основі, припускають копи, тротил. І якби бомба підірвалася за планом, усе могло закінчитися набагато гірше. Я так розумію, що вибуховий пристрій знаходився під днищем автомобіля і не був закріплений до автомобіля, або злочинці його, скажімо так, погано закріпили і він відпав. Тому, на щастя, ніхто не постраждав, крім автомобілів, які знаходилися поряд. А що ж сама жертва замаху? На чоловікові жодної подряпини, та й дорога автівка не надто постраждала. Колишній співробітник прокуратури Харківщини, зять першого екс-заступника прокурора Харківщини, а тепер адвокат Андрій Гагун впевнений, причина замаху – його професійна діяльність. Мовляв, навіть отримував погрози на телефон. Та от стосовно якої справи не зізнається. Я не можу поки назвати конкретно. Діл багато, на самом деле, конкретизувати, з чим це зв'язано, не можу. Считаю, конкретно замах на убийство был. Ну, такой силы взрыв, но я думаю, что если б конкретно в момент взорвалась под машиной, ну, я бы не выжил в этом. Андрій Гагун стверджує, навіть бачив машину ймовірних кілерів. Мовляв, на ній його з тиждень переслідували, а сьогодні зранку ця знайома старенька іномарка стояла біля будинку. Да, синій Opel, я вибросив мусор, обратив увагу, ставив Opel. До цього вже якби, ну, неоднократно цю машину замічав за собою. Только сел в машину, Opel тронувся і там 5 секунд взрыв. Одразу ж по всій Харківщині оголошують поліцейську операцію перехоплення. І буквально за годину «Opel Vectra» на євро-номерах патрульні побачили в кількох кілометрах від місця вибуху. Щоправда, тепер важко встановити навіть колір автівки. В чагарниках злочинці її вщент спалили. А в кількох метрах від машини в кущах слідчі знайшли неушкоджений айфон, запальничку та акумулятор ще від одного телефону. Натомість самих кілерів і слід запав.